Питання реформування в цілому державної служби. Я звернувся до всіх наших партнерів з тим, що нас часто запитують про те, як зробити краще, щоб ви боролися з корупцією. Той фактаж, який є сьогодні, мене, відверто кажучи, не задовольняє. Арештували суддю, інший суд бере його, випускає на поруки. Арештували першого заступника і керівника Державної служби з надзвичайних ситуацій, за декілька днів знову суд випускає на поруки. Так боротьба з корупцією не відбувається. Це імітація. Тому основна проблема, яка є сьогодні в судовій системі країни, це самі судді. До того моменту, доки ми не замінимо все ціло. Я підкреслюю, шановні колеги, не замінимо все ціло весь суддівський корпус країни. У нас не буде реальних результатів боротьби з корупцією. І я чув десятки разів, в тому числі виступи наших європейських друзів, що це неконституційно, що необхідно бути більш зваженими, що треба враховувати, що судді призначені в конституційні строки. Я підтримую. Підтримую, щоб в країні було верховенство права. Але верховенство права не може базуватися на сотнях тисячах хабарів і на конвертах, які роздаються суддям, і потім ці судді випускають злочинців з піград.